Північна фасадна частина будівлі. Робітники збирають вибите скло, закривають вікна фанерою. Ударна хвиля була такої сили, що на всій стіні вціліло близько 5% остеклення, розповідає заступник директора установи Валерій Чернявський. В приміщенні спостерігається пошкодження накладних стель, виривання замків міжкімнатних дверей та випадання освітлювальних засобів зі стелі. Музей та навчальний заклад розташовані у сусідніх будівлях. Ударною хвилею повиривало з дороги шматки асфальту та бруківку, яка була вкладена під ним. Якби всі експонати були на місцях, то музейний фонд дістав би значно більших втрат. Ще наприкінці літку були вжиті усі необхідні заходи для евакуації найбільш актуальної частини колекції. Те, що залишилось, воно частково вже було демонтовано. В зв'язку з цим фактично сама колекція, зібрання не постраждали. Від ранку комунальні служби працюють на місці, щоб забезпечити автомобільний проїзд цією вулицею. На час робіт рух транспорту перекрили. З самого ранку наводимо лад. Дві машини бруду та сміття вже робітники комунального підприємства «Еллавтодоріг» вивезли на сміттєзвалище. Зараз вирівнюємо покриття та фрезою обробляємо краї і пустимо рух, але заасфальтуємо найближчим часом, коли буде у нас можливість. Тим не менш, дорога буде проїзною. Олександр Гордієнко, Юрій Руденко, Суспільне, новини Миколаїв.